Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття у Дніпрі арт-мозаїки. Крокуємо до перемоги. В гостях нашої студії координаторка проєктів громадської організації «Асоціація Ноосфера» Ольга Ясиницька. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ольго, громадська організація «Асоціація Ноосфера» не перестає нас дивувати, захоплює новими і новими проєктами. Нещодавно у партнерстві із французьким муралістом Жюльєном Аланом створили арт-мозаїку. Розкажіть, будь ласка, про ініціативу і її цілі. Так, дякую за запрошення. Цю мозаїку ми створили у партнерстві з Жюльєном Маланом, це відомий мураліст із малюнків українських дітей. Жюльєн Малан відомий своїми стінописами по всьому світі, його роботи також є в Україні, у Києві, у Харкові, в Одесі. Одна з найбільш відомих – це мурал «Відродження» на Андріївському узвозі. А ось цю дівчинку, яка несе прапор України, він створив у квітні 22-го року на одній зі стін Парижу для того, щоб нагадати світовій спільноті про те, що необхідно підтримувати Україну. І тоді навіть один з принтів з цієї роботи подарували французькому президентові. Взагалі, тематика робіт Жюльєна Малана, до речі, його псевдонім Сет, це у багатьох роботах є дитинство. І так само ми в ГО «Асоціація Ноосфера» підтримуємо дитячу творчість, підтримуємо дитячі освітні проєкти, стимулюємо саме інноваційний розвиток дітей і молоді через різноманітні освітні інноваційні турніри на космічну тематику, інженерні проєкти і розвиваємо саме цю STEM-екосистему завдяки підтримці нашого співзасновника, мецената Макса Полякова. Також у доробку наших активностей для дітей є і арт-проєкти. І саме один з них – це конкурс дитячого космічного малюнку «Ноосфера Space Art Challenge». Ми його проводимо аж з 2019 року. За цей час ми отримали, напевно, більше 30 тисяч робіт від дітлахів з усієї України. За 4 роки? Так, за 4 роки. Ця ініціатива, вона покликана стимулювати у найменших дітей через такі арт-моменти інтерес до космічних досліджень. Тому що, якщо дитина зараз намалює космос, можливо, вона трошки замислиться на цю тему, а потім, може, у неї інтерес піде і далі до якихось більш серйозних технічних масштабних цілей. Так, тобто у нас ця екосистема, вона від найменших до дорослих, і саме для найменших ця ініціатива у нас є. Вже четвертий конкурс ми запустили у 1 лютого 2022 року. Встигли отримати більше 2000 робіт. Та, на жаль, через вторгнення Росії, тоді ми були вимушені його поставити на паузу, а призовий фонд передати діткам-переселенцям, які перебували в той час у Дніпрі. Це було початок березня, в таких екстрених також умовах ми це робили. Зараз же ми завершуємо цю ініціативу. Ми отримали 2404 роботи за цей час, нагороджуємо переможців, і у тому числі для того, щоб показати цим дітям, що їхні фантазії про Всесвіт, їхня творчість, їхнє захоплення – це все важливо. Про те, що світ їх підтримує у партнерстві з Жюльєном Маланом, ми створили цю мозаїку для того, щоб надихнути їх мріяти далі і розвиватися далі у цьому космічному напрямку. Також щодо цієї ініціативи з дитячими малюнками, це вже не перший такий випадок підтримки на міжнародній арені. Минулого року дітлахів також підтримала австралійська письменниця Джейд Метер, і також разом з нею ми видали книгу «Космічний готель Україна». Вона її написала спеціально для українських діток, і книга була ілюстрована також малюнками дітей, які брали участь у нашому конкурсі дитячого малюнку «Ноосфера Space Art Challenge».
Класна підтримка. Як ви їх знаходите? Як ви виходите на контакт з ними? Ми пропонуємо багатьом насправді співпрацю, і коли маємо такий відгук від митців, це дуже тішить. Тому звісно, ми також розуміємо, що світ підтримує Україну, і навіть у таких творчих ініціативах і проєктах з підтримки українських дітей ми бачимо це, і дітям це потрібно, тому ми продовжуємо це робити і дуже вдячні людям, які долучаються до цього руху. Це дійсно важливо. Де ж можна побачити цю арт-мозаїку? Арт-мозаїка є у діджитал-версії, можна побачити на сайті конкурсу малюнку у соціальних мережах, а у Дніпрі вона також експонується офлайн. Її можна побачити у парку Гагаріна, і експонуватися вона буде до кінця літа, тобто до 30-31 серпня. Можна сфотографуватись біля неї, погуляти, роздивитись ці деталі, що там є. Так, і там є також QR-код з посиланням на сайт. Можна роздивитись не тільки саму мозаїку, а й подивитися в галереї всі роботи дітей, які долучилися до конкурсу і у цьому році, і у попередніх роках також. Ми цю мозаїку створили, до речі, саме з робіт, які отримали у 22-му році. Ми їх відсортували за кольорами, і на основі цього муралу так старанно відтворили зображення дівчинки з прапором. Класно. Хтось же допомагав це відсортувати? Це ж важко, певно, це було технічно. Нашою командою реалізовано. Угу. Супер. Як саме прийшло відкриття мозаїки? Чи все очікуване здійснилося? Хто завітав? Як це відбувалось? Відкриття мозаїки відбулося у парку Гагаріна, це саме офлайн наша активність, відбулося на День Конституції України. На честь відкриття ми влаштували такий творчий і науковий захід для дітей та їхніх батьків. Дітки могли взяти участь у технологічних майстер-класах з робототехніки, з ракетомоделювання, також послухати лекцію від Людмили Марченко про космічні дослідження і про космос. Вони були в захваті, дуже цікава лекція. А ще всі охочі, ми думали, що це для дітей ми робимо, але потім виявилося, що і дорослі також залюбки долучилися до створення також мозаїки з наліпок. Тобто це був такий банер, і ми ліпили більше 900 наліпочок трьох кольорів, щоб підтворити також дівчинку з прапором. Тобто, як мінімум, майже 1000 людей залучили для цього, щоб створити загальну таку, так? Ні, людей було залучено менше. Кілька одна людина, по кілька наліпочок. Так, зрозуміло. Клеїли. От так відбулося наше відкриття. Чи багато людей завітало на це відкриття? Що вам говорили, які відгуки чули? Так, завітало. У нас були майстер-класи по передзапису. Близько 200-300 людей у нас було. Дітки і дорослі, звичайно, в захваті від технологічних майстер-класів, тому що вони є безоплатними, і можна долучитися до створення або роборуки з конструкторів ВЕКС, або до ракети, яку можна створити також за допомогою наставництва викладача. Отримали позитивні відгуки і дуже тішимося, що люди говорять про те, що важливо навіть зараз, попри війну, підтримувати дітей, давати їм можливості для розвитку, відволікати їх навіть у такий спосіб. Чи не завадили проведенню відкриття повітряні тривоги? Нам пощастило, повітряних тривог не було. Супер. Але, звичайно, у нас був план, як діяти на випадок повітряних тривог. Поряд було укриття, так? Так. Зрозуміло. Пані Ольго, розкажіть, що таке STEAM Day? Я почну трохи здалеку. Спочатку розкажу, що таке STEM. STEM – це акронім, абревіатура від Science, Technology, Engineering and Mathematics. Це підхід до
освіти, який зараз популярний у розвинених країнах, і ми також його вже запроваджуємо. І у стратегії розвитку вищої освіти також, яку прийняли у 2020 році, фокус саме на STEM складову, на розвиток професій майбутнього. Це посилення саме природничих наук у вивченні математики, інженерних наук через не просто теорію, а через практичне здобуття цих навичок. Тобто це лабораторії в школах, де дитина може не просто зубрити, а своїми руками щось спробувати і створити. І саме на розвитку STEM позашкілля ми, геоасоціація «Ноосфера», фокусуємо. Ми допомагаємо розвивати його в Україні саме через турніри і майстер-класи з ракетомоделювання, з робототехніки, посилюємо цей напрямок. Щодо STEM, то інколи в цю абревіатуру STEM додають також A, Art, і виходить STEM. І саме STEM Day ми провели, тому що у нас були активності як технологічні, це ракетомоделювання, робототехніка, так і арт, де усі охочі також могли долучитися до створення арт-мозаїки. І саме такий підхід до освіти через навчання, через інколи таку творчу складову, він є запровадженим у західних країнах, ми його також в Україні запроваджуємо і зі свого боку допомагаємо також розвивати позашкілля у цьому напрямку. Ну і це важливо, тому що зараз діти так навчання більш дистанційно, воно в сухому такому більш форматі проходить, а ваші от практичні цікаві такі підходи і арт, і технології, це все поєднує, їм допомагає по-новому освоювати, так, розвивати себе, свої здобуття і навички. Так, так. Як розважали малечу під час заходу? Цікаво, що ви чули, чим саме вони зацікавлювались? На робототехніці вони створювали роборуку з конструктору, і потім за допомогою цієї робороки будували вежу з паперових стаканчиків. Це також такий важливий зараз показати їм напрямок, що за допомогою конструктора можна робити такі речі. В захваті були діти від космічної лекції, а також від створення моделей ракет, тому що зараз, на жаль, ракети у нас асоціюються з поганими речами, але ж це також дитячі мрії про освоєння космосу, про політ на місяць, тому також була така активність представлена. Ну і арт-мозаїка, як я вже казала, викликала захоплення не тільки дітей, але й дорослих, тому що для багатьох це як була як картина за номерами, так, де можна просто за допомогою наліпочок відтворити мурал, цей мозаїку створити і розважитися у такий спосіб. Сам захід скільки часу зайняв? Це цілий день був чи... певний проміжок часу? Ні, це було близько 2-3 годин. Угу. Тобто ми робили майстер-класи на певну кількість учасників, тому що у нас це все ж таки хотілося, щоб діти отримали максимум від викладача, щоб всі отримали увагу його. Тому це був захід по передзапису для діток, і протягом 2 годин ми розважали їх. А сама підготовка до реалізації цього проєкту скільки тривала? Які люди залучились, яка команда людей, скільки їх було? Підготувати такий захід, так важко сказати, напевно, тижня-два у нас зайняло. Але, звичайно, сам проєкт співпраці з французьким муралістом, він є трохи довшим, тому що це і комунікація, це і відбір робіт для створення такої мозаїки, і загалом реалізація її у фізичному і діджитал форматі. До речі, чи є якийсь відгук від французького мураліста саме після проведення цього заходу і після відкриття?
Ми ще чекаємо від нього відгук, але його відгук взагалі на цей проєкт і на нашу пропозицію, на співпрацю. Він тішиться те, що може долучитися до підтримки українських дітей і захоплений нашою ініціативою. Чи не демонструвалось там у Франції щось з цього? Поки що ні. Поки що ні, але ми будемо дуже можливо, чекати. Можливо, щось продемонструється. Так, щойно буде відгук, повідомте, будь ласка, звичайно. Дуже цікаво. Ну і розкажіть про ваші найближчі плани, про ваші подальші дії, бо знаємо, що ви часто дивуєте нашу аудиторію, дніпрян, містян та гостей міста, що готуєте далі? Зараз, на жаль, проанонсувати щось я не можу, але так, у нас кілька проєктів в роботі. Звичайно, восени ми будемо знову проводити космічні турніри. Звичайно, ми будемо проводити ще майстер-класи і активності з робототехніки ВЕКС, тому що ми в Україні розвиваємо цей напрямок. Ми є першими, хто провів офіційні саме змагання на базі конструкторів ВЕКС в Україні. До речі, в Америці вони так само популярні, як Лего. Це дві такі рівноцінні платформи. В Україні поки що цього немає, але ми над цим також працюємо завдяки таким воркшопам, завдяки турнірам, які ми проводимо. Тому по цим напрямкам я думаю, що вже скоро зможемо щось цікаве анонсувати і розказати наші плани. Де люди можуть дізнатися, зареєструватися, прочитати про це? На наших соціальних мережах, а також треба дивитися прес конференції телеканалу «Відкритий», тому що, як правило, ви нам даєте можливість розказати, за так. що ми вдячні. І вам дуже дякуємо, бажаємо вам успіхів, бажаємо творчого натхнення, нових досягнень і надалі дивуйте публіку нашу. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття у Дніпрі арт-мозаїки «Крокуємо до перемоги». В гостях нашої студії була координаторка проєктів у громадській організації «Асоціація Ноосфера» Ольга Ясиницька. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».